Одна команда, шестеро людей, чотири автівки та 40 врятованих хвостатих життів. Дніпровський благодійний фонд на наступний день після підриву греблі Каховської ГЕС вивіз із потопаючого Херсону десятки тварин. Вдалося їм це завдяки кооперації з іншими фондами та організаціями. Історію співпраці, завдяки якій із нічого вийшло все, розкаже наша Ксенія Симоненко. Представники благодійного фонду «Вихор єдності» виїхали на рятувальну місію. За один день їм вдалося видерти із лап смерті 40 тварин. 35 із них роз'їхались по різних містах та притулках. Інші п'ятеро були у настільки слабкому стані, що їх довелось відвести у Дніпровську ветеринарну клініку. Наразі хвостаті там на реабілітації. Зробили огляд тварини, тобто вони всі більш-менш в такому задовільному стані, але так як з них зняли з усіх чотирьох цю баночку, кліщей. Відібрали там кров на біохімічний аналіз, тобто зрозуміти, як працює наразі організм, тому що десь сутки, добу вони були у воді. Від побаченого у Херсоні мороз дере по шкірі, кажуть рятувальники. Ці масштаби, які не передають картинки, тобто не передають новини, коли ми там бачимо там десь в інтернеті, на власні очі це зовсім інші масштаби. Ми побачили дуже багато літніх людей, ми побачили дуже багато тварин, які залишилися без прихисту. Це дуже багато води, це дуже багато будинків, які знаходяться у воді. Було важко. Дефіцит рук, обладнання, коштів ускладнювали евакуацію і обстріли. Всього завжди не вистачає. Масштаби такі, що просто ні грошей, ні машин, ні лодок. Тобто все це в процесі. І обстріли, постійні виходи, приходи. Тобто так трохи на ізжогі були. Проте страх не зупинив. Кожен виконував свою місію самовіддано. То, як спотилися люди, то, як багато волонтерів, то, як багато допомоги з всієї країни. Дуже багато бусів, дуже багато допомоги, дуже багато номерів, взагалі, з всієї країни. Найбільше вразило, що зараз Херсон – це така точка допомоги. Сплотились буквально усі. Ми поїхали в Херсон сумісно з благодійною організацією UA Animals. Вони надали нам саме перепустки, а також попередньо зібрали усі запити, що стосувалося саме вивезення тварин. А також ми скооперувалися з місцевими журналістами, які надали нам автівки, за що ми дуже вдячні, які надали нам певну допомогу гуманітарну, в тому числі гумові чоботи рибацькі, снарядження надали Нацгвардія, це були бронежилети та каски. І ця допомога зберегла життя не лише безпорадним тваринам, а й самим рятувальникам. Серед тих, кому пощастило, ветеринар Іван. Він у той день поїхав з командою у Херсон. Не лише лікував, а й рятував тварин. Розповідає, вода піднялась так високо, що сягала дахів одноповерхових приватних будинків. На них, рятуючись, вдирались тварини. Мене там бронік в якомусь сенсі там врятував, тому що профнастіл, по-перше, врізався от сюди, саму броніплиту, а під ним була ринва, водовідвід. І якраз я вже животом налетів на кріпеж, він зламався від броніплиту, і гострий край, благо, зайшов під пластину, але уперся в кевлар і там прочесав мені тут таку небольшу садину. Задля рятівної операції «Вихор» орендував славнозвісну автівку. Це орендований бус, це легендарний бус «Подсолнухи», який дуже багато місій виконував, там, розпочинаючи з евакуації з Бахмута, зі східу нашої країни. Як мовити, зараз він побував вже у Херсоні. Оренда бусу – це тимчасове вирішення проблеми. Наразі «Вихор єдності» збирає на власну автівку. Своїм донатом ви допоможете їм врятувати життя чотирилапих. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».